Здравствуйте, глядачі та підписчики мого каналу. В общем-то, хочеться висловити свою думку по поводу кабіни. Бачу, по поводу Тесороковської кабіни. Бачу, у коментах там пішло чуть-чуть не як такі дебати, що я тобі дам. Ну і хочеться своє таке мнення виложити по поводу великої кабіни. Кажуть, Льоня викидає її нафіг тесорковську кабіну, ставляє юмзовську. І, в общем-то, буде тобі щастя, будеш довольний, обзорність хороша. Така ця. Хлопці, хочеться таку цю сказати. Я до Т-40, ні на якому тракторі не робив. Не було в мене можливості робити ні на якому тракторі. Тож. В общем-то, пользуючись Т-40, теж хаю цю кабіну. В общем-то, мале, віконця маленькі, туди-сюди. Тут пішли відео, що хлопці переробляють на юмзовську. Загорілося ще й у мене таке. Юмзовську, все, роблю юмзовську, ставлю на цьому. В общем-то, щоб не бути голословним, зараз покажу свою юмзовську кабіну, яка в мене вже стоїть 5 років. Ще й подивимося по дворі, щоб не думали, що я кого обманюю, що була така в мене. Тож загорівся, дуже страшне був загорівся. Хлопці, юмзовська кабіна. Купив, все ставлю, це 5 років на цьому. А це тут на 5 років, у мене вже дерева в ній поросли на цьому, у цій кабіні. Тоді тут мені, у мене в друзів, є Т-40 і є ЮМЗ. І треба було мені там подіскувати, щоб не рвати свою, ну як, щоб не рвати Т-40, бо диски важкі, взяв на них ЮМЗ. Хлопці, день відробив на ЮМЗ, дискував. Ну це повний капець, хлопці. Я розумію, обзорність класна, все. Ну в ньому же сидиш на жарі, як в акваріумі. В общем-то, і лице загоріло, і руки попеклися. Ну це повний капець. До чого я дійшов висновок? Що Т-40-овська кабіна, це маленька, лучшого варіанта немає. Я ж кажу. Ну, як? Є Т-40, хай стоїть Т-40-овська кабіна. Це таке. Кому там не мішає, як? Я ще то є, якщо вже така пішла петрушка, що вас не встроює, так лучше має вас і Т-40 тоді не встроює. Купити тоді МТЗ чи ЮМЗ з великою кабіною, та не морочити голову сюди ліпити ту юмзовську кабіну. На це. І так само і друзі. Кажу їм тим, що є Т-40 і це. Він каже, та Т-40 набагато легше в жару робити. Каже. Не так жарко, не цей. Чим каже в ЮМЗ? Це тих хлопців, що два трактора. Каже, в ЮМЗі каже, в жару відробити. Це повненьке. Ну, такі дні. Це от таке моє мнення. Так що, не знаю. Ми хаємо, поки не попробуємо. Хаємо Т-40. Я розумію, що вона слаба, вона лопається, вона на це. Ну а пощодо цього, що вона мала, невдобна, я вважаю, це повний бред. Вона вдобна в ній. Проти ЮМЗа того. Сидиш посередині, за один руль держишся, цілий день, ні впертися об щось, ніде нічого. Ну я не знаю. Ну мені не понравилось це хана. І тоді я ото облишив це все діло. Із кабіною. І валяється тепер. Піде колись на чермет поріжуємо. Ось такі ні. Так що, хто за Т-40-овську кабіну, ставимо лайки, хто за юмзовську, ставимо дізлайки, подивимося. Ну, мені кажеться, моє таке мнення, що Т-40-овська кабіна все одно класна.
робить мені набагато легше, ніж у тій великій кабіні. Так само і чи в ліс заїдь. Чи огороди де із плугом, отам як куриш, як пашеш ці огороди. По краям дерев понасаджуй. А цим влізеш в любу яку цю. Під любу яку деревинку підлізеш потихеньку під це. А тієж це капець. Ну куди ти з ним влізеш цією кабіною великою? За тими стеклами. Тут такий. Це таке в мене. Таке відео таке. Своє, моє мнення таке, що по поводу кабін. Так що. Я за тесорку кабіну. Хай залежить в неї хуже, хай і цей. Ну все одно, вона лучше. В роботі вона лучше. Не завжди ми робимо похолодку. Це таке. Це як хто там землю має, що раненько виїхав та вечором виїхав поробив. А як цілий день у ній. В тому акваріумі просить, то фігня воно все. Фігня ваша юндуська кабіна. Т40 руле. Все, пока-пока.